Всім привіт! Сьогодні покажу монету, яка присвячена 30-річчю Незалежності України. 24 серпня 1991 року відбулася доленосна подія. Верховна Рада України прийняла історичний документ – Акт проголошення Незалежності України. Український народ у різні часи боровся за право мати свою національну державу, мову та культуру. І сьогодні Україна на світовій мапі – це незалежна держава і знову бореться за свою свободу та майбутнє. На аверсі монети розміщено композицію, що символізує Україну. Безкрайні мальовничі поля у вигляді стилізованих орнаментів, над якими летять лелеки, як один із символів України, на тлі якої вгорі малий державний герб України. Ліворуч – рік карбування 2021, праворуч – напис «Україна». Внизу напівколом напис «5 гривень», а ліворуч – логотип монетного двору НБУ. На реверсі монети зображено кольорову вишивану стрічку, що символізує код нації і нагадує ДНК, яка є матеріальним носієм генетичної інформації, тобто забезпечує збереження, передачу і відтворення інформації. Ліворуч півколом розміщено напис «30 років» і напис «Незалежності України» праворуч. До речі, ця монета в 2022 році, за підсумками Міжнародного монетного конкурсу «Монета року», здобула перемогу в номінації «Найхудожніша монета року». Вийшла вона 10 серпня 2021 року і була випущена в сувенірних упаковках тиражем 15 тисяч штук і просто в капсулах тиражем 35 тисяч штук. Крім цієї монети, до 30-річчя Незалежності України також були випущені банкноти з відповідною відміткою, огляд на них я вже робив, посилання прикріплю десь тут, та срібні монети, звичайна і кольорова. Цих срібних монет, на жаль, в мене ще й немає. Може, коли-небудь вдасться їх придбати. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.